до Дня батька культпрацівники міста провели міні-конкурс «Батьківська майстерня». У конкурсі мали взяти участь 6 команд, але до 11:00 з'явились лише 2. Команда ТЕР оборони міста та військова частина 3041. Тут же організатори зібрали збірну команду кіноконцертного комплексу та «Атомремонтсервісу». А через 1 годину 15 хвилин завдання першими виконали команда тероборони міста. Докладніше про цей міні-конкурс дивіться сюжет у новинах Славутича у середу.